До складу оперативної бригади увійшли заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Олександр Трайтлі, голова обласного штабу з протидії коронавірусу Олександр Ігнатенков, начальниця управління державного нагляду за дотриманням санітарного господарства головного управління Держпродспоживслужби Лариса Бурденко і заступник начальника національної поліції Максим Ахрамєєв. Представників влади Южноукраїнська і Вознесенська про перевірку не попереджали, а маршрут першої інспекції обрали не випадково, говорить член оперативної бригади Олександр Ігнатенков. Логіка в цьому є, тому що місто Южноукраїнськ на сьогоднішній день 80% заповнення ліжкового фонду, що фактично недопустимо. Тут значний ріст захворюваності з останніми днями. Хворі навіть з міста Южноукраїнська на сьогоднішній день госпіталізуються до Первомайська і до інфекційної лікарні міста Миколаєва. Тому ми приїхали подивитися, промоніторити стан справ, які насправді на сьогоднішній день. Місто Южноукраїнськ. Інспекцію розпочали у одному з супермаркетів. Біля входу у торгову залу не було охоронця, який перевіряє покупців на наявність засобів захисту. Покупці, продавці та касири перебували у масках. Дехто спустив її на підборіддя. Наступний етап перевірки – місцевий ринок. Людей без засобів захисту більше, ніж в магазині. Пропускний режим також відсутній. Вулицями міста їздив поліцейський автомобіль. Правоохоронці попереджали про загрозу інфікування. Останній етап інспекції – нарада з місцевим оперативним штабом протидії коронавірусу. Особливу увагу зверніть на заклади харчування, ринки, заклади торгівлі, маршрутні таксі, автобуси. Пояснюєте людям, що якщо буде погіршена ситуація, ми повернемося до березня-квітня, до всіх тих обмежувальних заходів, коли треба було дотримуватися і ходити в масках і на вулицях, і не буде працювати ніякі розважальні заклади, ні заклади торгівлі будуть в обмеженому режимі працювати, і заклади відпочинку. 25 інфікованих жителів Южноукраїнська зараз перебувають у лікарні. Ще 6 лікуються амбулаторно. 9 людей з підозрою на COVID-19 чекають результатів тесту. Южноукраїнський міський голова Віктор Пароконний пояснює епідеміологічну ситуацію так. Перший фактор – це 40 тисяч населення, яке проживає на 3 квадратних кілометрах. Другий фактор – це цілодобово діючий колектив, 8-тисячний колектив атомної електростанції. Боротьба з інфекцією стандартна, каже Віктор Пароконний. Це щоденна роз'яснювальна робота в комунальному середовищі, в цілому по місту через офіційний сайт, в інші можливі способи через мережу Facebook, а також через листівки, які розповсюджуються, і пам'ятки на під'їздах житлових будинків, розповсюджуються на ринках міста і на загал по місцям загального користування. А це аптека у місті Вознесенськ. Її перевіряла Лариса Бурденко. Помітила порушення. У нас є головний державний санітарний лікар, який написав чітко, що повинно бути. Скажіть, будь ласка, дозволяється заходити навіть маски, яку зробив саморобно вдома? Чого сьогодні? У вас дистанція дотримується. Але чого люди заходять без маски? Ну, спросіть у людей. Ні, так чого ви допускаєте? Штраф за це передбачений на керівника вашого закладу. Тому? Це і написано предупреждення у нас. Написано, але допустили. Вибачте, а де взяти маску, щоб зайти до дівчат? Берете кусочок, можна шарфу, я розумію, але цей час, як все ж ця людина хвора, то тут буде карантин потім. Розумієте, чому це річ? Давайте один одного будемо трошечки берегти. На місцевий ринок та у маршрутні таксі також пускають людей без масок та респіраторів. Катастрофічна ситуація на ринку, просто катастрофічна. 36-й маршрут, люди як сільодки в банки. Прямо біля ринка поїхав автобус великий, люди просто набиті там. Ще один представник оперативної бригади Максим Ахрамєєв запропонував не шкодувати порушників. Щоб організувати дотримання всіх карантинних заходів, немає потреби в якихось там великих людських ресурсах. Зібрати керівників, директорів магазинів, ринку, автоперевізників, директорів, і нагадати їм про карантинні заходи, і попередити про те, що будуть вживатись адміністративні заходи. І заходи будуть не на водіїв чи торгівців, а саме на юридичних осіб.
Керівник робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій на території Вознесенської ОТГ Юрій Сметана з незадовільною оцінкою роботи органів місцевого самоврядування погоджується. Ми побачили ті недоліки, які є в нашій роботі, і будемо їх виправляти. Активізація робоча група за участі працівників виконавчих органів ради, національної поліції, Держпродспоживспілки, та буде йти попереджена робота, а також робота по складанню адміністративних протоколів та направлення їх до суду на тих суб'єктів господарювання, які не дотримуються карантинних заходів. Член оперативної бригади Олександр Ігнатенков каже, пересвідчилися, що такі перевірки необхідні. Обов'язково поїдуть подивитися, як працюють штаби по боротьбі з коронавірусом у прибережних зонах – Очакові, Рибаківці та Кобливому. Коли буде наступна перевірка, не сказав. Володимир Степанов, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаївщина.